Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передусім про таке. Мобільні укриття. В одному з мікрорайонів Черкас встановили перші бетонні конструкції. Нова справа. Грузин покинув рідну домівку, аби навчити українців готувати національні страви. Здобули головний кубок. Черкаські богатирі виступили на чемпіонаті з пауерліфтингу. Святкування Рош-Гаша на Вумані минуло без подій надзвичайного характеру. Про це розповів в етері національного телемарафону начальник Уманської районної військової адміністрації Ігор Миклащук. З його слів, дуже гарно спрацювали національна поліція, ДСНС і місцева влада. Не було звернень з боку громадян, що паломники комусь заважають під час комендантської години. Під час повітряної тривоги укриття завжди були заповнені. Всього до Умані прибули майже 35 тисяч хасидів. Вони вже почали роз'їжджатися. Черкаси підставили плече жителям Новопетрівки, що на Херсонщині. Ремонту та часткового відновлення тут потребують 168 домоволодінь. Спільними зусиллями міської влади, комунальних підприємств і приватних компаній вже вдалося відновити кілька десятків будинків, зруйнованих рашистами. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. З його слів, профком Черкаси Теплокомуненерго коштом трудового колективу допомагає людям відновити втрачене та пошкоджене житло. Їхні працівники взяли відпустки та завершують відновлення осель на Херсонщині. Наразі, завдяки залученим профспілковим комітетам комунальних підприємств міста, завершено роботи з відновлення 17 будинків. Відновлення ще одного триває. Крім того, за рахунок коштів соціально-відповідального бізнесу на завершальному етапі ще 6 зруйнованих об'єктів житлового фонду села. А з коштів, накопичених до благодійного фонду, тривають роботи на 15 пошкоджених будинках. Бетонні модульні укриття з відкритим доступом та можливістю прихистити від 20 осіб. У Черкаській обласній військовій адміністрації розповіли про ініціативу, яка допоможе убезпечити містян під час повітряної тривоги. 18 конструкцій планують розмістити у різних локаціях. Перші вже встановили в одному з мікрорайонів Черкас. Наша команда побувала на виробництві. Детальніше – далі. Насамперед його функція – це захистити. Це короткостроковий період перебування людини для того, щоб її захистити. Такі модульні захисні конструкції виготовляють на одному з підприємств Черкащини. В мінімальній комплектації тут можуть сховатися за 20 осіб. Для розміщення більшої кількості людей достатньо з'єднати кілька бетонних модулів. Дана споруда вона виготовляється із цільного залізобетону. Це є елементи, які потім між собою з'єднуються, складаються із армування армокаркасу. Армокаркас – це щільно виготовлене армування. Вагою більше 500 кілограм на один елемент. Вони насамперед передбачені для захисту населення проти осколків. На виробництво такого модуля необхідно близько 2 днів, додає керівництво підприємства. Після згоди лабораторії конструкцію транспортують до місця встановлення. Монтаж укриття займає лише день. Вироби маркують та залишають на певний час, щоб бетон набрався міцності. Ширина стіни такої конструкції – 25 сантиметрів. За задумом, модуль має двоє дверей, які захищають від вибухової хвилі та осколків. На виготовлення частини такої конструкції потрібно від 2 годин. На сьогоднішній день ми виготовляємо щоденно по 6 штук. Він шириною 2,60, 2 метри 60 сантиметрів і за довжиною 1,98 метра. У департаменті цивільного захисту області кажуть, виробника укриття обирали за результатами тендеру. Вагомою перевагою проєкту є можливість змінювати конструкцію, яка не буде прив'язана до локації, та переобладнувати приміщення під інші потреби. Можна збирати на будь-яку кількість людей, тобто її можна ставити там, де зручно. Згідно процедури було визначено 18 модульних споруд, які повинні поставити постачальник. Було виділено 18 місць. 830 там, з копійками тисяч – це з рахуванням самої споруди вартості, оздоблених робіт, підготовки площадки, доставки до місця, там, де воно буде встановлено. Така кількість на 20 чоловік. І це дешевше, ніж збудувати нове стаціонарне укриття на таку ж кількість осіб, запевняють посадовці. До ініціативи фінансово доєдналася і міська влада. Ми
спільно з міською владою зорієнтувалися, зорганізувалися, і наразі міська влада виділила саме на ці потреби 15 мільйонів гривень. Пройшли всі тендерні необхідні процедури, і ми передбачаємо, що ми саме в обсязі цього фінансування зможемо побудувати 18 захисних споруд саме модульного типу. За утримання споруд відповідатимуть органи місцевого самоврядування. Такі пересувні укриття вже зацікавили інші громади регіону, зокрема Уманську. В пріоритеті на розміщення модулів – великі населені пункти з розвиненою інфраструктурою, тому виробництво конструкції планують розгорнути масштабніше. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, Служба новин, телеканал «Ільдана». Смертельна аварія сталася у неділю неподалік Шполи. Попередньо 38-річний водій автомобіля «Део Ланос» не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, де транспортний засіб перекинувся. Наслідок дорожньо-транспортної пригоди чоловік загинув. За фактом порушення правил дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі поліція встановлює повні обставини автопригоди. Міністерство оборони України офіційно затвердило емблеми на комір для військових капеланів, що відображають їхню релігійну ідентичність. Укрінформ повідомляє, що емблеми були розроблені з метою задоволення духовно-релігійних потреб військовослужбовців. Для капеланів християнського віросповідання це однораменний хрест із розбіжними променями. Мусульманські капелани отримають емблему у вигляді рельєфного півмісяця, а для юдейських капеланів передбачено зірку Давида. Він залишив рідний дім і країну для того, щоб навчити українців готувати грузинські національні страви. Спочатку працював у Києві, а тепер має власну пекарню у Каневі, дружину українку і двох дітей. Історія успіху іноземця, який знайшов щастя на Черкащині та фінансову підтримку в благодійному фонді МХП «Громаді», більше знає Владислав Бедренець. Ресторан «Родень» у Каневі – один з найвідоміших закладів громадського харчування. Нині його локація збагатилася ще однією родзинкою. Після тривалої перерви у цокольному приміщенні закладу відновили виготовлення грузинської випічки. Господарює тут справжній грузин, який народився і виріс у гірському регіоні Сванетія. Потім доля закинула в Київ і вже звідти на Черкащину, до Канева. Тут зустрів свою кохану, яка подарувала йому двох прекрасних діток. Він приїхав показати саме, як печеться грузинський лаваш, як побудувати. Його попросили, щоб він допоміг побудувати тандир, тому що він сам вміє це робити, він нікого сюди не залучає. І так він опинився в Каневі. Ну, потім ми познайомилися, вже з Канева він не поїхав. Ну, виходить так, да. Трішки працював ще в Києві, тому що там теж допомагав будувати такі самі тандири, випікати лаваш. Ну, а вже потім вирішила я, сказала, що, напевно, давай приїжджай в Каневі і будемо щось робити. Чому це не зробити тут, а в себе вдома, де ми живемо? Скільки років вже? Ну, ми 12 років вже разом. Щоранку Сослан, якого всі тут звуть Бахою, прокидається о 3-4 ранку. Їде до пекарні, розтоплює тандир та іншу піч. Звично вимішує руками тісто за давнім рецептом. Коли майбутні лаваші, які в Грузії звуть пурі, підійдуть, правно закладає їх у розпечений тандир. Через 7 хвилин випічка готова. Вийняти її – теж справжнє мистецтво. Баха вірить, що його робота приносить людям радість і здоров'я. Людей, коли приготовуючи, він покушає, він улюбнеться і скаже тобі дякую. Це дуже... благодарний двіж. Ви не казали про те, що український і грузинський народ, вони близькі? Це дуже близькі, тому що ми приходимо з віками, дружимо і так самі. Ну, це дуже... ну, ми християни, і християнство прийшов із Грузії в Україну. І так само, що залишилося? Дружити один і все. Більше ніяк не можу сказати. Народ одинаковий, треба любити друг друга і уважати друг друга. Все, що потрібно для роботи в пекарні, Сослан зробив власноруч. Зокрема, й тандир, який, до речі, на вимогу гіркої сучасності України, працює без електрики. Пекар сам домовляється з постачальниками. Деякі інгредієнти замовляє безпосередньо з Грузії. Єдине, чого не вистачало заповзятливому чоловіку – кошти для повноцінного розвитку свого бізнесу. На допомогу прийшли партнери з МХП. Проєкт «Бахи» переміг у грантовому конкурсі підтримки локальних бізнес-ідей «Роби своє» від фонду МХП «Громаді». Звичайно, цінно, що ви хочете розвивати свою справу, хочете, щоб вона збільшувалася і принести величезну користь для своєї громади. У нас була величезна кількість проєктів, які подавалися. Це 615 проєктів, з яких ми вибирали самих найкращих. І в нас якраз є така відзнака «Найкраща бізнес-ідея».
Тому ми хочемо, щоб ви пишалися тим, що ви переможці, ви люди, які створюєте роботу, ви створюєте новий продукт, ви покращуєте свою громаду, тому ми надзвичайно раді, що ви до нас подалися і перемогли. Вітаємо вас з перемогою. Дякую, супер. У межах гранту МХП надали 100 тисяч гривень, які підприємець вже вклав у розширення збуту своєї продукції. Чоловік придбав автомобіль, яким тепер розвозить виготовлені лаваші та інші страви не лише до магазинів Канева, а й по навколишніх селах. Це допоможе пекарні вийти на новий рівень розвитку. Вони змогли реалізувати свою давню мрію не тільки місцевим жителям міста Канева реалізовувати свою продукцію, випічку, а і також масштабуватися на громади, в тому числі Степанецька ОТГ. І надалі вони планують реалізовувати свою продукцію, масштабуватися на інші громади Канівської громади. Важкі часи створюють сильних людей, здатних досягти мети незалежно від обставин. Історія переселенця з країни, яка також постраждала від російської агресії, вкотре доводить це. Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Черкаські богатирі успішно виступили на Кубку Мирона 2023 UPC з пауерліфтингу. Змагання відбулися в Миронівці Київської області. Головою оргкомітету змагань незмінно є відомий миронівський пауерліфтер Ігор Коцюба. Організацію та проведення здійснював Комітет пауерліфтингу України. Президент Федерації UPC Богдан Воробей подякував захисникам України та зазначив, що багато хто зі спортсменів боронить нашу землю на передовій. Серед них і Олександр Дробілко з Умані, Олександр Байда та Ігор Онищак з Черкас. Нинішній кубок проводився за фінансової підтримки мецената, підприємця з Черкащини та віце-президента Федерації UPC Григорія Душейка. Він завжди допомагає в проведенні всеукраїнських та міжнародних змагань такого рівня. Призовий фонд цьогорічного Кубку Мирона становить рекордні 75 тисяч гривень. Найбільшим здобутком черкаських богатирів стало перше місце серед команд, тож головний кубок турніру вирушив на Черкащину. Богатирі в підсумку мають 21 нагороду, зокрема перше місце в абсолютній першості з підйому штанги на біцепс. Свої перемоги силачі присвятили спортсмену клубу, який захищає Україну в лавах Збройних сил, Ігорю Онищаку. А 14 жовтня в Києві відбудеться Кубок України з пауерліфтингу та окремих вправ. Черкаські богатирі наполегливо готуються до цього важливого турніру. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і захисницям, борімося, поборемо.